прославити Його, як Його учні, амінь. Я колись п'ятидесятницю, коли зійшов Дух Святий, Його учні зібралися і очікували чогось дуже особливого. Давайте сьогодні разом будемо очікувати щось особливе від нашого Господа, амінь. Зробіть шум для Господа! Сьогодні ми разом, як учні зібрались колись, як в п'ятидесятницю, о Дух Святий, ти нам явись. Ми прагнемо всі лиш одного, того, що ти нам заповів. Хай Дух Святий твій зійде, і будемо ми наповнені. Того, що ти нам заповів, хай Дух Святий твій зійде, і будемо ми наповнені. Сильний вітер тут шумить, твій вогонь нехай горить. Святий Божий Дух, наповняй нас у цю мить. Сильний вітер тут шумить, п'ятидесятниці учні були разом в одному дусі. І тоді відбулося щось дуже неймовірне. Знаєте що? Піднявся великий шум, наче сильний вітер. Він наповнив усю кімнату, увесь дім. Це був Дух Святий. Це, Боже, хто хоче сьогодні бути наповненим Духом Святим? Скажи сьогодні з нами.